Цей камінь в 90-х роках, коли відроджували село Антонівці, то його постановили на цьому місці. Ну, не знаю, напевно, вони, як кажуть, по-мужицьки комусь сильно заважали десь поперек горла націоналізм, що боролися за волю люди, надіялися, що буде незалежна Україна, що будуть люди справедливо жити не під нагайкою, як кажуть, большевиків. Через те, що тут до війни була Польща, але вони ж боролися і з поляками, українські націоналісти і українці, патріоти України. То так за це і хотіли, і тут було сильно розвинуте село. Навіть є такі слухи, що якби були село, не знищили це, то такого Шумського району, чи може Кременецький район, не було би. Це був би Антоновецький район, тому що є багато в книжках і скрізь написано Антоновецька республіка. Тут хотіли, дуже велике було поселення. Три церкви, три школи, якось таке співвідношення. Банк свій, от тут недалеко ото була пожарна частина, а от вон в тильному місці була семирічна школа. Отут, а тут церква, вона вже знищена, там немає. Її спалили в 79-му році. Підложили газовий балон і притягнули магнітами блискавку, і блискавка влучила в газовий балон і спалили церкву. Що це робилося? В 69-му році спалили млин трьохповерховий з рестораном. Такий був пан, колись побудував за Польщі. Тут багато чого робилося такого, щоб знищити, щоб це всього не було. Воно їм стояло поперек горла. Колись то багато було людей. Якщо я пам'ятаю, коли я ходив у перший клас, то тут було десь біля 500 людей. Оце все, що ви ото бачите, ліси, це в 1975 році оці всі ліси засаджені по людських огородах і колгоспних полях. Ну, людські огороди, колгосп забрав. Все робилося на знищення цього села. І ото так засадили лісом. Була церква Різдва Пресвятої Богородиці, посвячена. Її спалили 79-го року, цю церкву. Отут вона знаходилася, ця церква. Нині ця запущена церква стоїть. Це вже друга церква на цьому місці. Її спіткала така ж сама доля, як і першу церкву на цьому місці. Але вона, якщо по історичних бумагах, вона знаходиться на цвинтарі, так на сьогодні. Тут похоронені захисники цієї місцевості. Я не можу ніяк ще й по сей день зрозуміти, чому святиню ставили на трупах. В настоящий час хотіли, це є, ну, є відповідні документи, я їх ті документи виробляв, щоб фундамент зробити, щоб ото змурувати церкву. То хотіли б знати, чи витримає вона муровану церкву, той фундамент. І десь якісь люди там зі священником там його розкопували. То тут під фундаментом на глибині десь 2 метрів просто лежать в неправильному, ну, як розкиданого, то головами сюди, ногами туди, трупи. І прямо камінці лежать на трупах. Оці весь фундамент лежить на кістках людських. Це сплошну лежать кості, і ці камінці лежать. Можна подумати, що як будували, то спеціально забили людей і на них поставили на живих. Чи як, я не можу цього ствердити, але то, що фундамент стоїть на костях, це є точно, я сам особисто бачив. Батька забрали і загнали в тюрму. Він сидів в Кременці, сидів в Чорткові, сидів в Дубно, батьку. За те, що йому дали статтю, 51-ва, по-моєму, пункт, який то там за отлучення во время війни і з воїнської часті во время війни більше, ніж на 3 часи. З військової частини, а він якраз на малярію хворів в той момент.
Ага. То йому присудили 25 років каторги ГУЛАГу і заслали його на Воркуту. Через 5 років приходить бумага тепер з японських тих, з Маньчжурії, що вони невиновні, що вони були дійсно в госпіталі, вони поки вияснили, де ті польові госпіталі. І батько, і ті всі люди невиновні. І їм дали реабілітацію, батькові і всім, там, на Воркуті. Дали. І анулювали строк, але вони вже 5 років просиділи. І він не отримав пенсії. Йому не платили через те, що він ворог радянської влади. Військовий квиток мого батька. То вручали йому в Кремінці, батькові, президент України в еміграції. Ну, якщо так казати, то моя мати була зв'язковою. О, в Бандерівцях вже, будемо казати. Не в Мельниківцях, а в Бандерівцях. То за те, щоб вона видала людей, її збили шомполами по ногах і по всьому. Можете представити металічний отакий його прут, і її били в присутстві її ж мами. Били здати всіх, кого вона мала. Вона нікого не здала, моя мама. Ну, якби радянська влада знала, що мій батько був, то вже вони знали в 90-х роках, а якби радянська влада знала, що мій батько був УПА, так будемо говорити, в Мельниківцях, ну, ви б мене не знімали би, ви б мене не бачили би, його б знищили зразу. В Антонівцях різна є робота, більшість сирільничати, огороди, посіви, здавали молоко. Ну, то за тих часів, що я, колгосп. Але раніше, до війни, тут стіклозавод був, керамічний завод був, була шахта, де добували руду свинцову, тобто олово добували. Ну і такі всякі мілки були. Був свій банк, великий був млин в 3 поверхи. До речі, млин був подарований англійською королевою. Англійська королева тут подарувала цей млин і звідси брала муку в Англію з того млина. Оце трачна пилка. З першого буду починати. Це трашна пилка, якою я зі своїм батьком різали доски, балки, крокви на оцю хату вручну. Тоді рамів таких не було, щоб можна було, як зараз, пиляти. Такими отаке пиляли. Це утюжок. Колись мама мені таким утюжком, навіть і я, деколи набирали сюди вугля і утюжили одежу. Це хванар вночі десь перейти до сусіднього села був Керосіновий. Отакими ми лампами до 90-го року світили в хаті. Навіть моє весілля от з дружиною було. О, моя ж приїхала із Росії, з Сибіру жінка. Я її самі привіз, вона сама не їхала. То проводили таких з 10 чи скільки лампів було. Тут сіяли дуже багато коноплів в нашому селі. Дуже багато було то-то, робили пакля, тягали. Машинка, не знаю, якої фірми, того стригти людей, веретено, що нитки робити. Ну, а це столярний інструмент, так як я столяр і батько був столяр, це все столярний інструмент. О, теж машинка стиральна, не бошовська. Все, що це тут на даний момент це все зроблено, я побудував своїми руками з дружиною, з дітьми, так само і дочка, і все. І оце теж, це вже розреставрірована хата, це все моїми руками роблено. Правда, не пластикові вікна, а от я робив ці вікна, ото робив ці вікна, ото колодязь робив, то теплицю ото робив. Хочете, покажу вам огород свій, де я роблю. Ого, ну це нас. Баня. Я жив дуже довго в Росії, 3 роки, і там ото баня. А це наші огороди, а це ото теплиця. Ото, можете бачити, садочок. Так живемо в лісі. Картопля за картоплею, там все, помідори, капуста і все. Тримаємо вівці. Вже цього року я їх не буду, бо вже ми старі з жінкою.
мені вже почти 70 років, і дружині стільки саме. Тяжко тримати господарство. Тримали по дві корови, пару коней тримали, мали 40 овець. Ми все тримали. Вон дружина там птицю розводимо ми сюди. А, ото дружина, вчитель, викладач романо-германських язиків, закінчила Чернівецький університет. О, сама по національності німка. Треба? О. Ото таке. То замість коней тих, що ми колись мали, ми купили механічного, сучасного коня. І він нам ото возив все. О, дрова і все. О. А от це наші овечки. Горби Антонівці, це проходять вони тут до 9 травня, коли вже регулярні війська командирів відвели за кордон, а які воїни, вояки не хотіли йти за кордон, втікати, прориватися через кордони радянської армії, то вони осталися тут, і вони захотіли, це кажуть, що це диверсанти всякі, ну, перевертні радянські, їх збудоражили, і вони хотіли йти на Київ. І їх звідси вивели на гурби тих. Вони всіх зібрали групіровку, а там їх чекали перехресним вогнем. І їх там на гурбах всіх розстріляли, розбили. Ото така проходиться гра перед 9 травням завжди тут. Вони сюди молодь приїжджає, пластуни всі-всі, і проводять таку гру, що як погибли наші патріоти України.